Жінкам доплатять до пенсії 730 гривень, у пенсійному фонді розповіли про нарахування надбавки. Деякі українки можуть не лише раніше досягнення 60-х річчя вийти на пенсію, а ще й отримати доплату у розмірі 35% від прожиткового мінімуму. Кого це стосується і як отримати доплату, розповіли фахівці пенсійного фонду України. До пенсійного фонду із запитанням звернулася мешканка Вінницької області. Маю інвалідність, отримую пенсію, виховую п'ятьох дітей. У скільки років маю право вийти на пенсію, поцікавилася майбутня пенсіонерка. Фахівці ПФУ відповіли, що згідно з нормами чинного законодавства України право на призначення пенсії зі зниженням пенсійного віку після досягнення 50-річного віку мають матері п'ятьох дітей, якщо вони виховали їх до досягнення 6-річного віку та мають не менше 15 років страхового стажу. Також у ПФУ наголосили, що матері п'ятьох дітей мають право на призначення пенсії за особливі заслуги перед Україною, яка призначається у сумі 35% від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян та виплачується разом із пенсією. 2023 року прожитковий мінімум для непрацездатних громадян становить 2093 гривні тобто багатодітні матері мають право вийти на пенсію у 50 років та на доплату до пенсії у 732 гривнях і 55 копійках.